У Дніпродзержинську податківці заохочували платників млинцями у такий незвичний спосіб. Громадян агітували подавати декларації про доходи. Всього на святі випекли 1500 солодких сонечок. Про податкові млинці у наступному сюжеті. Завзяті пенсіонерки на імпровізованій сцені перед міською радою Дніпродзержинська співають, прославляючи рідну податкову. А на площі тим часом зібралися охочі не лише до видовищ, а й млинців. На них пішло 30 яєць, 15 кілограмів цукру, 52 літри молока і 32 кілограми борошна. Є определенна символіка і в тому, що блін у нас наборний, в тому, що не єдиний, тому що дійсно кожен вносить свою лепту. Кто-то больше, кто-то меньше, но в целом формируем бюджет. Условно говоря, блином и единым покрывалом заботы накрывает весь город, с каждого из жителей. Цими ласощами податківці хочуть залучити городян до декларування доходів. Мовляв, млинець смачний скуштують і з'явиться бажання заповнити податкову декларацію. Солодке сонечко з медом, вареннями, сметаною під веселі співи городяни з'їли майже моментально. Така млинцева пропаганда подіяла навіть на наймолодших учасників податкової акції. Люди будуть, доходи, люди будуть лучше относиться, то есть к этим рекламам. Смачна агітація завершилась. Дніпродзержинці, які цьогоріч уже задекларували 15 мільйонів гривень, на цьому не зупиняться. Побільше будуть налогів і побільше буде жити для всіх пенсіонерів, і побільше буде праздників. Ольга Родіна, Євген Дрозд. Деталі.